Це була наша квартира. Ми мали там жити разом. Юра її оформив на мене, щоб його колишня не могла на неї претендувати. Але після розриву, після тієї обурливої смс-ки, я спочатку не хотіла туди переїжджати. Хоча він і написав, що залишає її мені. Але переїхали. Так. Бо Київ є Київ. Тут легше, вигідніше займатися бізнесом. Але навіщо тоді було брехати? Коли я побачила оголошення, що Юру вбили і шукають всіх, хто його знав, я подумала, що його дружина буде вимагати грошей за квартиру. І вирішила мовчати. Де ви були, коли від Марікова прийшло прощальне повідомлення? У Харкові було заняття. Я той день добре пам'ятаю. Хто це може підтвердити? Мої учні. Є фото і відео на сайті школи. Можете поки що йти. Але про Індію на деякий час доведеться забути. Дякую. До побачення.